Звичайно, бригада швидкої допомоги у Тернополі виїхала на Гаївське перехрестя. Там сталося ДТП. Виклик надійшов у 6:48. Чи є травмовані, поки що невідомо. Про це лікарі швидкої мають нам повідомити, як тільки надійде інформація від медиків, які працюють на місці події. Також сьогодні близько 3:00 у Бучачі зіткнулися два автомобілі. Травмувалися двоє людей віком 21 і 19 років. В обох медики виявили закриту черепно-мозкову травму, травми колін. Цих людей доставили у Бучацьку районну лікарню. Загалом за добу лікарі швидкої в області 467 разів виїжджали на виклики. В Тернополі 178 разів і госпіталізували 46 людей. За ніч в обласному центрі було 83 виклики і госпіталізували 14 осіб. Про це повідомив старший лікар зміни Ігор Пухальський. Цієї доби у селі Голодки Підволочиського району під час пожежі у житловому будинку загинула 64-річна жінка. Вона була власницею цього помешкання. Вогонь поширився на площі 2 квадратних метри і знищив речі домашнього вжитку. Рятувальників не викликали, місцеві жителі самостійно загасили полум'я. І у селі Боришківці Борщівського району горіла суха трава на відкритій території. Вогонь загасили рятувальники із Мельниці Подільської. Причини пожежі – матеріальні збитки – встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За добу в Тернополі народилося 13 діток. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, 5 новонароджених – це 2 хлопчики і 3 дівчинки. Серед дівчаток є двійня, повідомила черговий акушер Марія Дем'янчук. І у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 8 дітей, 3 дівчинки і 5 хлопчиків. І також є двійня – хлопчик і дівчинка, повідомила чергова медсестра Марія Іванець. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цій позитивній ноті я з вами прощаюся. До зустрічі вже за півгодини.